Розпочнемо із Авдіївки, із місця концентрації найбільших, напевно, що зараз на нинішній час найбільш інтенсивних, насправді, що боїв, які тривають загалом на усій ділянці фронту. На Авдіївському напрямку противник за минулу добу, та й що тут за минулу добу, за останній час загалом збільшив інтенсивність артилерійських обстрілів, має значну перевагу в боєприпасах, про це повідомляють офіційні наші речники, і зростає чисельність штурмових груп. Не просто зростає кількісно, а зростає вона якісно. В кожній групі збільшується зараз від, скажімо так, відділення, вже зараз зростає до фактично, що противник кидає резерви на рівні роти. Це було, і зараз все збільшується і збільшується. Ось ця чисельність рот, скажімо так, які росіяни застосовують на Авдіївському напрямку задля штурмів. І, направду, тут ситуація є надзвичайно динамічною, тому буду говорити відверто. Зараз сказати з 100% впевненістю, що, наприклад, де-інде там в Бердичах чи Орлівці 100% є контроль нашими військами позиції, чи в тоненькому. Як ви бачите, зараз, направду, є така собі величезна-величезна сіра зона на цих рубежах, і не інакше. Тому що тут надзвичайно динамічна ситуація, хоча є певні дані, які все рівно нас спонукають думати, і я про це вже говорив неодноразово, спонукають думати про те, що відступ до подальших більш західних рубежів Бердичі, Семенівка, Уманська і Яснобродівка по ось цих висотах на цьому напрямку, висотах прикритих водночас водними перешкодами, що все це обстановка об'єктивна зараз на полі бою буде спонукати нас саме до такого руху на захід. Але поки що говорити з 100% певністю, що ж у нас відбувається в Орлівці, хоча вчора окупанти повідомляли про те, що вони її буцімто зайняли, ну, не доводиться наразі. Але з'являються старі кадри, зокрема від бійців 47-ї окремої механізованої бригади, які, наприклад, показують, як тривали бої у Степовому під час відступу наших військ організованого. Насправді, тут в цьому сенсі був доволі такий організований відступ із Степового до Бердичів. І, власне, це кадри зафільмовані ще 26-м, коли не помиляється, лютим, коли 26 лютого ці події розгорталися, коли 47-ма бригада за допомогою авіарозвідки, аеророзвідки і наших дронів виявила висадку ворожої штурмової групи. От ви бачите, БТР висаджує ворожих штурмовиків, і далі рухається БТР для того, щоб зберегти себе. Насправді, таких атак, коли виїжджає російський БТР, висаджує штурмову групу і їде, ну, їх до десятка так точно, напевно, що відбувається за день. Відповідно, цей конкретний кадр показує, як знищується і БТР, а в перспективі знищується і штурмова група противника, і причому це не просто штурмова група, це штурмова група елітної російської 15-ї окремої гвардійської бригади, які намагалися штурмувати нахрапом, так мовити, село Бердичі на цьому напрямку, на Авдіївському, але при цьому 47-ма бригада, не Бердичі, перепрошую, Степове, але 47-ма бригада на той момент відстояла це село, і повне відео, я зараз його, на жаль, змушений показати в скороченому хронометражі, тому що повне відео, ну, на жаль, YouTube заблокує, але більш широка версія цього відео доступна у мене на телеграм-каналі, і я вас запрошую туди підписатися, Пехньо, нижнє підкреслення News, так як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслення News, так прописуйте у стрічці пошуку, або ж в описі до цього відео, ось тут нижче, де ви знайдете таку кнопочку «Бачити більше», зможете розгорнути всю інформацію про це відео, і там буде посилання на мій телеграм-канал. Так ось, там я ще вчора викладав відео від 47-ї механізованої бригади, як вони відбували цю атаку 15-ї гвардійської російської елітної бригади на село Степове, і там повна версія, як потім навіть і ця штурмова група, яка БТРом, котрий потім був знищений, що я показував щойно відео, як і вона, насправді, що знищувалася нашими захисниками. Там, направду, такі собі, ну, вражаючі кадри, і як Бредлі 47-ї бригади в притул працював до опозиції ворога, і те, як по-снайперськи працювали наші розрахунки FPV-дронів. Це одна лише із атак, це один із епізодів боїв на Авдіївському напрямку. Таких епізодів, направду, що є просто такі десятки. Хочете більше? Знову ж таки, в себе на телеграм-каналі я вчора виклав відео, як виглядають наслідки півторагодинного бою у тому ж таки Степовому. Я не беруся сказати точно, чи це є робота 47-ї механізованої бригади, але там в Степовому буквально за півтори години боїв
Близько 30 росіян було задвохсочено і ще один їхній танк. Ось такі масштаби там насправді боїв. Пригадуєте, можливо, я вчора в огляді цитував слова Максима Жоріна, замкомандира 3-ї штурмової бригади, про те, що за межами Авдіївки, ось там уже на захід від Авдіївки, там почалися надзвичайно інтенсивні бої на рівнинах, де росіяни просто по полю наступають величезною групою, величезною купою своїх сухопутних військ, свого особового складу. І скільки їх там знищено, це один лише Бог знає, і наші військові. І от насправді в підсумках півторагодинного бою більше 30 росіян було ліквідовано. Це відео я показував. Ну тут, вибачте, не можу показати його. В мене на телеграмі воно, однак, доступне. Але, направду, тут втрати окупантів надзвичайно шалені. Просто гігантські. Ці втрати, наприклад, у бронетехніці демонструє безпосередньо командувач наших військ на оперативно-стратегічному угрупованні військ Таврія. Що таке ОСУ Таврія? Це починаючи від Авдіївки. Ось так, минаючи Мар'їнку, Вугледар, далі Бердянський напрямок, і доходячи до Запоріжжя, до населеного пункту Васильівка. Ось це все є ОСУВ Таврія, яким командує бригадний генерал Тарнавський. І Тарнавський саме вчора виклав ось такі фото. Це від роботи 58-ї механізованої бригади. Вони, однак, воюють не на Авдіївському напрямку, а, наскільки мені відомо, дещо, скажімо так, південніше. Не будемо викривати тут всі карти. І ви бачите, і ворожі БМП знищені, і ворожі танки, не просто знерухомлені, але й знищені. Ну от така величезна кількість військ там противник кидає, насправді, для того, щоб здійснювати ось ці маневри, спробувати захопити якось рубежі. І велике щастя, що є FPV-дрони. Величезне просто щастя. Вчора мене потішила новина про те, що Чехія все ж таки почала закуповувати ті снаряди, які вона, так би мовити, знайшла деінде за Європейським Союзом. І вочевидь, що зараз закуплені Чехією снаряди поступово будуть рухатися до України. Я сподіваюся, що із артою у нас стане трішечки краще. Але, направду, дуже сильно рятують FPV-дрони на усіх, без виключення, рубежах нашої оборони.